У світі кожні кілька секунд хтось потребує крові. В Україні приблизно 70% донорів здають кров лише раз, коли доводиться рятувати своїх близьких чи рідних. 90% з тих, хто потенційно може бути донором, цього не робить. Такі дані наводить Центр громадського здоров'я МОЗ України. Аби не відчувалося дефіциту крові, мають бути 33 донори на 1000 населення. В Україні ця потреба забезпечена лише на третину. Яка ситуація з донорами у Дніпропетровській області? Сьогодні про це поговоримо з гендиректоркою обласної станції переливання крові Антоніною Сердюк. Вітаю, Антоніна Андріївна, у студії «Новин відкритого». Ми не випадково піднімаємо цю тему саме перед новорічними святами, бо хочемо наголосити на важливості донорства. Доброго дня. Дійсно, ситуація з донорством складається дуже складна, але не критична. Ця ситуація обумовлена перш за все тим, що ми з вами перебуваємо в третій хвилі захворюваності на коронавірусну інфекцію COVID-19, і, безумовно, більшість населення області зараз хворіють на цю хворобу і не мають змоги здавати кров. По-друге, зараз активно проводиться у нас вакцинація проти COVID, і люди думають, що якщо вони вакцинувались, то вони не можуть бути донорами. Що вкрай неправильно, тому що після вакцинації нема ніяких протипоказань. Якщо людина себе почуває добре і стан здоров'я її добрий, то вона може і на слідуючий день приходити і здавати кров. Свої корективи внесли ще й погодні умови, тому що насамперед донорам дуже тяжко добратися до закладів служби крові для того, щоб здати кров. Щоб порівняти, яка кількість донорів щоденно зазвичай і зараз? Щоденно зазвичай відвідують десь близько 150-200 донорів. На сьогоднішній день ця цифра 80-100 донорів на день. Тобто практично 30% ми втратили донорів у зв'язку з тими умовами, якими я сказала. Донори якої групи крові, завсідники банку крові, якої групи бракує зазвичай? Ну, зазвичай бракує у нас крові і компонентів крові. Це з резус негативним фактором крові. А зазвичай до нас більше звертаються донори з першою, другою, третьою позитивною групами крові. Тому що відсоток населення з цими групами крові більший, ніж інші групи. Як перевіряєте, чи дотримується донор дієти напередодні здачі крові, адже у свята про дієту і годі говорити? Перед тим, як людина, яка виявила бажання здати кров, вона проходить у закладах служби крові медичне обстеження, і при анкетуванні і співбесіді з лікарем з'ясовується питання, як підготувався донор, чи відпочивав він перед тим, як прийти до нас до здачі крові, які споживав продукти харчування, і якщо є які порушення в дієті, то цей донор попередньо направляється на попереднє обстеження і з'ясовується, чи немає хіліозу, тобто жирності плазми. І якщо цього моменту немає, то донор направляється на здачу крові. Дайте, будь ласка, декілька порад тим, хто тільки наважується на донорство. Я би перш за все сказала, щоб донори наші потенційні не боялися приходити і здавати кров, тому що зазвичай люди бояться. Вони думають, що це можна заразитись якимись інфекційними хворобами під час здачі крові. Я категорично заявляю, що у нас проводиться забір крові тільки одноразовими витратними матеріалами. Обстеження донорів також проводиться витратними одноразовими матеріалами для кожного донора. І донори повинні знати, що здача крові – це є таким моментом для стимуляції кровотворної і імунної системи. Тому що після здачі крові, коли імунна система укріпляється, існує менший ризик захворювання на респіраторні інфекції, на ту ж саму коронавірусну інфекцію. А як працюватиме банк крові з 1 по 7 січня? З 1 по 7 січня станція переливання крові працює в слідуючому режимі. Вихідні дні 1, 2 і 3 січня і 7, 8 і 9. В інші дні ми приймаємо донорів в повсякденному режимі.
Дякую, що завітали на відкрите. Щиро віримо, що донори вас почули, і біля банку крові вишукується черга охочих поділитися частинкою себе. Дякую. А я нагадую, гостею новин відкритого була гендиректорка обласної станції переливання крові Антоніна Сердюк.